Вітаю вас. Передача «Актуальне інтерв'ю» в ефірі телеканалу «Вінниччина». І ми сьогодні будемо говорити з пані Галиною Якубович, яка обіймає посаду заступника міського голови. Пані Галино, я вітаю вас в нашій студії. Доброго дня, вітаю всіх наших глядачів. Так склалось, що ви багато років опікуєтеся саме гуманітарною сферою. І це велетенський масив різних напрямків і роботи. Але сьогодні, з вашого дозволу, сконцентруємося на наших військових, на ветеранах, на їхніх родинах і на тих заходах, проєктах, які допомагають і підтримують сьогодні і самі родини, і дітей, які зростають в цих родинах, і військових, які повернулися внаслідок поранень, контузії, і які сьогодні вже проживають в нашому місті. Отже, проєкт «Помічник ветерана», який дуже успішно стартував. Розкажіть детальніше, як ви оцінюєте ось цей експеримент, бо багато говорили експерименти. Вінниця – одне із шести, здається, міст, Вінницька область – одна із шести, які потрапили саме в цей проєкт. Так, хочу сказати, що Вінниця, як і декілька ще міст України, дійсно знаходяться в експериментальному проєкті щодо створення інститутів помічника ветерана. Ми, як Вінницька міська рада, створили такий інститут, таку службу при Центрі соціальних служб і працевлаштували, тобто влаштували на роботу 12 помічників ветерана. До речі, місто Вінниця одне на сьогодні, де працюють помічник, обласний центр, поправлюся, тому що є ще в області декілька помічників ветерана, які також вже працевлаштовані і створені робочі місця. Ми створили їм умови, тобто придбали обладнання комп'ютерне, планшети, комп'ютери, тобто все те, що необхідно для зручної роботи. І облаштували самі робочі місця, тобто стіл, хоча є і можливість працювати віддалено, тобто онлайн, але наші помічники ветерана сьогодні працюють в громаді офлайн, тобто вони мають робочі місця в трьох прозорих офісах, вони мають робочі місця в пенсійному фонді, до речі, за що теж дуже дякуємо, тому що питань пенсійних у ветеранів виникає багато. З пенсійним фондом і з пенсійним законодавством, де треба і консультувати, де треба допомагати. І коли помічники ветерана працюють в середовищі, де співпрацюють з соціальними фахівцями, чи, наприклад, у нас є місця в адміністративних офісах, де зразу вони дивляться, як надається адміністративна послуга і можуть проконсультувати вже по телефону ветерана з того чи іншого питання. Тобто вони занурюються в ту середовище, де вони розуміють сам механізм надання або адміністративної, або соціальної послуги, або, як я вже говорила, пенсійного фонду послуги, або ми працюємо з нашими центрами комплектування, з військоматами, де теж вони спілкуються з фахівцями і можуть надати, там є робоче місце, і можуть надати якісну послугу. Тобто, і уже один з одним, коли спілкуються помічники ветерана, то вони консультують один одного в тій галузі, в якій вони більш компетентні, вже навчилися і можуть надати послугу. Зрозуміло, що деякі ще послуги потребують вивчення, потребують там і удосконалення, але фактично процес вже йде, і ми бачимо, що коли надається послуга рівний рівному, це більш ефективніше. Тут помічник ветерана, спілкуючись з ветераном, більш його так якісніше розуміє. Напевне, і не напевне, а точно, тому що спілкуючись з помічниками, ми знаємо, що вони іноді просто говорять і згадують те минуле, яке їм разом прийшлось пережити на фронті, якісь такі випадки, що зачепили за душу,
І цим самим вони і психологічно спілкуючись, надають психологічну допомогу. Також помічники ветерана беруть участь і запрошують своїх ветеранів, з якими спілкуються, кого консультують, на різноманітні заходи і психологічного спрямування, і для їхніх родин, наприклад, там для дітей, які в громаді проводяться різноманітними закладами, там чи освітою, чи культурою, чи фізичною культурою, спортом. Тобто ми розуміємо, що ментальне здоров'я людей, всіх, хто сьогодні знаходиться в стресі під час війни, воно всім необхідно, і саме через заходи можна, ну, цей от стрес долати, і потрібно долати, спілкуючись, тому що ніхто ще не вигадав чогось такого, ну, супернового, да? Зрозуміло, що є вже питання, де з порушенням здоров'я, там уже лікарі втручаються. А коли просто треба покращити ментальне здоров'я і просто там, можливо, проговорити, як ти... Дружня допомога, да, свого дружня роду. Допомога одно, такі, на рівні рівний рівному, це показує той ефект і... те, що така підтримка, саме така підтримка допомагає найбільш. Ну і хочу сказати, що самі помічники ветерана, оцих 12 чоловік, вони, ну, хтось з родин військовослужбовців, хтось сам уже, ну, пройшовши фронт і маючи певні там чи інвалідність, чи якісь інші, ну, в принципі, більшість інвалідність, але вони теж працевлаштовані, вони в соціумі і... Для них це також своєрідна терапія. Так, так, це така через роботу терапія, і це дуже правильно, що такий проект запроваджено. Ми розуміємо, що треба буде більше, тому що коли хлопці будуть, коли буде наша перемога, і хлопці будуть, і дівчата повертатися з війни, наші захисники, їх буде більше. І от саме ці сьогодні перші 12 чоловік, помічників ветерана, які вже працюють, будуть далі мультиплікувати свій досвід і розповідати тим, хто далі захоче працювати на в цьому місці, на місцях помічників ветерана, на посадах. І хочу сказати, що ми впевнені, що цей експериментальний проєкт потім далі буде необхідний для більшості ветеранів. Тому що, спілкуючись, вони будуть знати, що вони не наодинці, що є до кого звернутися. І що їх розуміють, що також важливо. З ким поспілкуватися, і що їх розуміють і допоможуть. Бачите, інколи так буває, що здається експеримент і достатньо дуже короткого терміну, щоб зрозуміти, що це саме те, що потрібно. Так. Це взаємна допомога і тим, хто звертається, і ветеранам, які працюють, помічникам ветерана. І знову ж таки, можна вже сьогодні, напевне, ви прораховуєте, а скільки ж буде потрібно через рік, через два. І це знову ж таки працевлаштування ветеранів. Так. З якими питаннями звертаються найчастіше до помічника ветерана? Найчастіше це питання, що стосується охорони здоров'я, тому що ми розуміємо, що є питання по здоров'ю і по оформленню необхідних документів. Це учасника бойових дій, це... Зрозуміло, що ті хлопці, в яких є інвалідність або там ампутовані руки, ноги, тут великий комплекс необхідної психологічної допомоги, але перше – це медична допомога, і помічники ветерана працюють і в госпіталі військовому з хлопцями на своєму прикладі, тому що у нас є також помічники ветерана, які сьогодні на протезовані, можуть розказати з власного досвіду, як оцей от такий життєвий, який шлях вони пройшли, життєвий такий труднощі вони подолали і сьогодні готові і вмотивовані допомагати
іншим хлопцям і дівчатам. Тому перше питання – це, напевне, охорони здоров'я, де в департаментах наших міської ради є закріплені відповідальні особи. Якщо звертається помічник ветерана з тим чи іншим питанням ветерана, вони обов'язково допомагають, супроводжують це питання у вирішенні. Наступні питання – це юридичні, тому що їх теж дуже багато. Це і оформлення певних пільг, це іноді питання з майном, це іноді питання з спадщиною. Ну, дуже багато питань юридичних. Також, ще раз повторюю, що кожен помічник ветерана, коли ми робили перші такі настановчі зустрічі робочі, ми знайомили помічників ветерана з, в галузях з відповідальними для того, щоб вони далі уже щоб був прямий контакт. Так, допомагали у вирішенні тих чи інших питань. Тому що є питання, які вже налагоджені і автоматично можна здійснити, а є питання, які індивідуальні, які треба розібратися по конкретному випадку. Як самі помічники ветеранів, ось цих 12, які працюють у місті, я переконана, що ви з ними спілкувалися, як вони оцінюють свою роботу і свій внесок, свою допомогу тим, хто цього потребує? Ну, найперше, це те, що вони дуже вмотивовані. Дуже вмотивовані допомогти, на власному досвіді розповісти, що як проходили оці етапи життя в нього в самого, в помічника ветерана, і чим він може поділитися своїми знаннями. Тому що дійсно за той період от є хлопці, які чи і дівчата, наші захисники, захисниці, які з 14-го року на війні воювали, і хтось там в 18-му році вже мав певне поранення, і непросте, складне. І як він це, ці етапи і медичні, і потім психологічні, і в родині, і, напевно, серед друзів, і в суспільстві взагалі проходив і може на власному досвіді розповісти. Тому дійсно помічники кажуть, що отаке спілкування рівне рівному, воно більш ефективне, вони бачать, що ветерани більш відкриті, вони вже знають, з чого починати і який буде результат, який потрібен його побратиму. Тому хочу сказати, що, можливо, це не так багато послуг, 500, але за кожною такою послугою це праця людини, яка розбирається у той помічник ветерана в тому чи іншому випадку, де є якісь індивідуальні питання, які треба, може, іноді навіть просто вислухати. Це точно не 15 хвилин, це потребує так. Досить багато часу, навіть спілкування і тим більше вивчення детального питання. Ми акцентували зараз на тому, що допомагають військовим, але допомагають і родинам, це так. І дружинам, і мамам, які звертаються, і дітям. Чи багато таких звернень саме від так. Родин? Ми, департамент соцполітики, неодноразово і звертається, щоб такі родини до нас зверталися, самі себе ідентифікували, тому що зрозуміло, що ми можемо це робити лише тоді, коли родина сама бажає. Якщо говорити про родини, наприклад, зниклих безвісти, чи родини, де є загиблі, де є наші герої, загиблі, то ми їх всіх знаємо, ми з ними спілкуємося, і так само це не просте спілкування, ми всі розуміємо. Навіть з часом це завжди живе для родини, і тут і наші працівники, і помічники ветерана проходять постійне спілкування з психологами, як правильно спілкуватися. І у нас є певні програми місцеві,
з якими ми можемо допомогти в тих чи інших питаннях. Наприклад, там, якщо це родина має маленьких дітей, які йдуть в перший клас, чи родина потребує оздоровлення, хтось з членів родини, є певні виплати, які з міського бюджету можуть бути спрямовані, і коли це родина загиблого, ми всебічно надаємо всю необхідну інформацію для того, щоб родина знала, які є місцеві пільги. Це надають і в прозорих офісах, і помічники ветерана. Про місцеві програми, ну і, звичайно, про державні програми. Ми намагаємося, коли вже сформоване таке, ну, якби, особиста справа цієї родини, з ними періодично і зв'язуватися, і запрошувати на зустрічі, щоб розповідати про те, чим громада може допомогти такій родині. Визначаємо їхню картку потреб, по яких питаннях, наприклад, якщо є маленька дитина, допомагаємо на реєстрації в дитячі садочки, якщо зовсім ще маленька дитина. І хочу сказати, що, наприклад, там, якщо родина тільки недавно втратила свого близького, то, зрозуміло, пропонуємо зустрічі з психологами, якщо на це є бажання. Чи йдуть на такий крок охоче зараз? Ідуть родини, тому що всі розуміють, що важко. І спілкуються вони також, родини, між собою. І вже, от, наприклад, один із помічників, жінка загиблого, вона в такій групі родин починала цю роботу, ще не працюючи помічником ветерана. А потім уже, коли з'явився такий проєкт, вона сказала, що я все рівно допомагаю, я вже знаю, як, що легше не стане ніколи, тому що той, хто втратив рідного, він ні час не лікує, нічого. Але при спілкуванні, коли ти розумієш, що поруч є люди, які підтримають, тоді це дає результат, і вже і навіть самі дружини допомагають іншим, можливо, хтось молодше, можливо, хтось ще без досвіду і не знає, як це подолати і як пройти цей етап. Тому ми спільно проводимо зустрічі із вдовами, із родинами, які рідні яких в полоні, чи безвісти пропавші. Також тут нам допомагає дуже координаційний штаб. І обов'язково запрошуємо їх на ті зустрічі, на які вони погоджуються прийти, там, чи з всі родиною, чи там для дітей. Тут і велику підтримку надають міжнародні організації, які постійно проводять такі зустрічі. От, наприклад, нещодавно у нас була зустріч з Міжнародною організацією лікарів без кордонів. Це та допомога, це вже де є така військова травма психологічна. Mm-hmm. Вони це відстежують, вони тут, вони вже беруть це більш під таку всебічну допомогу психологічну і надають допомогу від 3 місяців до 3 місяців або до 6, або до року, кому як це подолати. Да. І, здається, ця організація вже не вперше працює саме на Вінниччині, так, надає свою допомогу. І це лише одна з організацій. Так, гіркий досвід, про який ви розповідаєте, доводиться проживати його всім, але, ну, напевно, разом, знову ж таки, переконуємося, це легше робити і легше, швидше, дійсно, можливо пройти. Які ще програми, коротко, я знаю, що вони є, окрім, ви вже говорили, окрім державних, і от те, що ви назвали, які ще от цільові програми саме у Вінниці діють на допомогу ветеранам і їхнім родинам? Ну, я вже казала, це оздоровлення, це дітки,
якщо йдуть у перший клас, це обов'язково ми надаємо пільги на житлово-комунальні послуги. Є частина з державного бюджету, частина з міського бюджету. Також до державних свят є допомоги. Наприклад, до Дня ветерана ми надавали допомогу в розмірі прожиткового мінімуму. Зараз перед святами Святого Миколая ще допомога також. Просто індивідуально кожному розповідають, що родина може отримати. Ну і на загальних зустрічах також. Тобто це достатньо широкий спектр різних проєктів і місцевих пільг, які отримують. Є до 11 різних. Якщо я не помиляюсь, то лише за оцих 10 місяців, які минули, близько 300 мільйонів витрачено з міського бюджету на допомогу родинам. Це достатньо велика сума. Ні. Родинам витрачено десь біля 46 мільйонів. Я перепрошую, значить, це неправильна цифра. 46 мільйонів, а 300 мільйонів – це на підтримку Збройних сил України. Я зрозуміла. Дякую за уточнення, але це також немаленька сума. Тут навіть не про суму. Тут більше, я так розумію, про підтримку, про те, що родини мають відчувати турботу про них, що піклування. Вони мають куди звернутися, що ті ініціативи, які надають родини, ми підтримуємо. Це, от, приклад, ініціатива була вдів і матерів загиблих щодо стіни пам'яті, вшанування. В школах відповідні, в вестибюлях екрани, де всі випускники даної школи, які загинули, це патріотичне виховання наших дітей. Тобто і ті ініціативи, які родини надають, ми теж намагаємося працювати і реалізовувати для того, щоб це також своєрідна підтримка. Так. Знову ж, але про кошти. Чи передбачені в бюджети на наступний рік достатньо коштів? Чи збільшується ця сума? Ну, ви знаєте, що і міською радою, і обласною радою прийняте відповідне розпорядження про формування бюджетів на 2024 рік. Вірніше, рішення, я кажу, розпорядження. Проєкт рішення, вже не проєкт, а вже затверджено депутатським корпусом. Все крок за кроком. Де пріоритети чітко визначені. І от перше – це Збройні сили, допомога Збройним силам України, тому що ми всі розуміємо, що всі разом маємо підтримати для того, щоб перемогти. Це перша справа, переможемо. А далі вже будемо інші проекти втілювати в життя. Саме головне зараз – це перемога. Саме головне. Друге – це підтримка інфраструктури, життєдіяльності міста, особливо в опалювальний період, який непростий і в тому році був, і в цьому ми знаємо, що буде. Ну і, звичайно, це турбота. Тому це такі пріоритети, на які кошти обов'язково будуть виділені, сформовані при бюджетах на бюджеті 24-го року. Це якраз говорить про те, що ми послідовні в своїх діях, тому що одним роком ця допомога не має обмежуватись. Так, звичайно. В родин виникають питання щодня. Це якісь життєві питання. Можливо, вони здаються комусь мізерними. І хтось його може вирішити швиденько, а хтось не може цього, коли лишилася мати і батько вже такого похилого віку, тому що у нас є і герої, яким було і 60, і більше років, і в них залишилися одинокі батьки, які мають бути постійно під супроводом і для того, щоб вони відчували, що їх пам'ятають, турбуються про них. Дякую. Уже згадали, що працевлаштування, навіть приклад, 12 ветеранів працевлаштовано, але знову ж на цьому не закінчується. Чи є програми для ветеранів, чи є перспектива таких програм щодо працевлаштування людей з інвалідністю, яких
буде немало людей з іншими проблемами і здоров'ям. Зрозуміло, що потрібні якісь особливі для багатьох будуть умови роботи. Як ви бачите цю перспективу щодо працевлаштування? Так, якщо говорити про працевлаштування, то за дорученням міського голови усі комунальні підприємства, які власності Вінницької міської ради, уже на роботу беруть відповідно ветеранів, створюють ті умови для людей з інвалідністю, щоб вони могли працювати. От, наприклад, хочу сказати, що муніципальна варта досить багато хлопців і дівчат взяла на роботу. У нас розширили штат, і ці люди дійсно вміють їх охороняти. Вони навіть от один із таких їхніх підрозділів займається охороною в школах, дитячих садочках, більше в школах, звичайно. То ми бачимо, що коли є ветеран, який працює в муніципальній варті, там більше такого порядку, завжди надійно для батьків, що є працівник, який буде відповідати за безпеку. Тому в всіх комунальних підприємствах, де є у нас якісь вакансії, ми намагаємося, якщо є можливість влаштування, працевлаштування ветеранів, звичайно, ми це робимо. Але і бізнес готується також для того, щоб і вже працевлаштовує ветеранів, і відкривається бізнес самими ветеранами. І це теж така трудова реабілітація, яка, напевно, коли людина зайнята, вона найбільш так швидко забуває про, ну, забути про це неможливо, це адаптується точно, да, адаптується, так скажемо, правильніше, тому що забути той жах, який вони пережили і пройшли, важко. Але ті, хто створює робочі місця, і ті, хто надає ці робочі місця, мають розуміти, що іноді десь важко зразу ж стати до робочого місця, тому що є і проблеми з здоров'ям, є і психологічні проблеми, є і іноді інвалідність, але такі робочі місця дійсно створюються. Це і в бізнесі, там, побутовому, в торгівельному, ну, дуже багато, я знаю, є, беруть хлопців і дівчат в готельний бізнес. Тому ми розуміємо, і це, напевне, от ще раз підтвердження, до речі, цей такий семінар робить не державний фонд, а благодійний фонд. Там ветерани можуть реєструватися або керівники підприємств, які готові надавати робочі місця і проходити таке певне навчання, як пристосовувати своє підприємство, як створювати робоче місце. В тому числі для людей з інвалідністю. Так, саме для наших ветеранів. А якісь успішні кейси ветеранського бізнесу? Тому що я знаю, що точно вже є і навіть ефективно працюють. Про кого б хотіли ви розказати? Ну, я би хотіла розказати, що нещодавно буквально відкрито таке кафе невеличке, де відкрила дружина загиблого, і вона там робить не тільки, скажімо так, заробляє, а фактично ще й допомагає Збройним силам, допомагає тим ветеранам, які приходять, тому що ми знаємо, що в Вінниці багато є на лікуванні хлопців і дівчат, наших захисників, і вона там з ними і спілкується, і планує проводити заходи. Це, напевне, один приклад. Ще є прикладів дуже багато в аграрному бізнесі, тому що Вінницька область аграрна, і тут є навіть гранти на відкриття власної справи в аграрному бізнесі. Тому я не дуже, можливо, знаю, бо це більше такий напрямок економіки,
Але знаєш, що такі випадки є, і помічники ветеранів спілкуються з такими прикладами і розповідають, і слухають їхній досвід, як вони починали це, чому вирішили створити саме такий бізнес, і він дійсно успішний, успішний навіть тим, що людина зайнята. Це саме основне. Дякую вам. І ще одна важлива тема – це співпраця, якраз опікуєтесь ви цим напрямком, це співпраця із містами-побратимами. Їх є вже достатньо багато у Вінниці. Варто згадати про місто Кейльце, з яким уже десятиліттями Вінниця дружить. 65 років. І є ще ряд міст, з якими досить тривала десятиліттями дружба. Але з початком війни у нас з'явились нові друзі. Нові міста-побратими, які підтримують Вінницю буквально з перших днів і допомагали налагоджувати такий зв'язок наші вінничани, які проживають так. Там. Це приклад місто Мюнстер. Карлсрує, Мюнстер. Так. І ось одне із міст Нансі, з яким Вінниця підтримує активно зв'язки. І буквально недавно делегація також відвідувала. Що, які напрацювання, про що говорили, про що йшлося, і які результати ось таких перемовин і візитів? Так якось складається, що я не дуже відповідаю за напрямок міжнародної діяльності, це інший мій колега Андрій Михайлович займається. Але ви дотичні все Але одно. Але хочу сказати, що де започатковується у нас співпраця, завжди якось так склалося, що я відвідую це місто, напевне, тому що потім співпраця дійсно налагоджується між галузями там освіти, культури, фізкультури і спорту. Не лише економіки. Так. Звичайно, соціальної сфери. Дуже багато благодійної допомоги ці міста надали. Мюнстер і Карлсрує нас досить таки потужно підтримали минулої зими, тобто в осінньо-зимовий період. Це і вінничани пам'ятають ті палатки, які стояли в місті, були повністю нам передані укомплектованими для того, щоб і генератори, які направляли нам, для того, щоб ми могли і укриття в наших закладах зробити більш такими зручними. Це потужні генератори, це багато, от, наприклад, Мюнстер не так давно передав перед початком навчального року, це, до речі, ініціатива була дітей, де діти запровадили в школах такий проект передачі в наші українські школи цілих класів. Це і дошка інтерактивна, і парти з стільцями для саме українських дітей, тому що вони знали, в яких умовах ми сьогодні наші дітки займаються. І нещодавно, дійсно, ми відвідали з делегацією, що в складі була лікар, медичний директор однієї з наших лікарень, першої лікарні, Лариса Володимирівна Чорна. І ми зараз запроваджуємо співпрацю в галузі охорони здоров'я в Нансі, це французьке місто. Дуже цікаве місто, до речі. Я думаю, що коли ми переможемо, ми більш такі будемо робити культурні проекти і туристичні проекти обміну. І це буде цікаво і вінничанам, і, думаю, жителям Нансі відкрити по-новому Україну. Тому що місто Нансі, воно надзвичайно старовинне, воно 1700 року. Є фортеці, є тихенькі вулички, архітектура. Цікаве дуже місто, гарна архітектура, стиль такий арт-ново, він був започаткований саме в цьому місті. Гарна архітектура, гарні дуже так підтримується все історичне.
Дуже гарний у них є фестиваль, який знаний у всій Європі, джазовий фестиваль, і цим ми теж схожі, ми про це теж говорили. Але перша наша така співпраця буде це в охороні здоров'я, їхнє медичне таке об'єднання, дуже сучасне, має багато напрямків, і один із напрямків – це протезування, де ми зразу ж, уже перебуваючи там в Нансі, організовували зум-зв'язок з фахівцями нашими для того, щоб і познайомитись, і почути їхній досвід. І їхній досвід цікавий в протезуванні. У них є науковий центр, який займається нанотехнологіями протезування. Це досить для нас актуально, але й для них відверто, тому що ті травми, які отримуються в ДТП, вони зовсім різні, ніж військові травми. Це для них також виклики, новий досвід. Це для них також досвід, де б вони свої технології могли передати і як вони будуть примінятися на таких військових травмах. І тут ми про це домовились, про навчання фахівців, про те, що вони, якщо буде можливість виїхати, можуть поїхати повчитися там, провести стажування або в такому зум-зв'язку, в онлайн проконсультуватися, щоб цей дослідний центр міг спілкуватися з нашими підприємствами, які займаються протезуванням або створюють протези, і потім уже далі їхня лікарня протезує. І саме цей центр займається протезуванням їхньої збірної олімпійської паралімпійців. Дійсно, технології такі надсучасні. Ми познайомились, ми обмінялися контактами для того, щоб спілкуватися надалі і могли, якщо є якесь там індивідуальне питання, проконсультуватися. Далі працюємо над тим, можливо, щоб вони будуть мати можливість взяти наших хлопців на протезування. Тобто до себе в місто Нансі. Так, це буде обговорюватись далі міським головою під час підписання угоди в грудні місяці. Вона буде ратифікована. Але ми відвідали також їхнє медичне об'єднання, яке обслуговує майже 2 мільйони жителів. Є усі напрямки, відділення, скажімо так, вплоть до в одному об'єднанні. Воно в них як консорціум, хоча лікарень багато, але об'єднання одне. Там і від первинної надання первинної допомоги і до там навіть не просто допомоги онкохворим, а ще й технології новітні, які вони теж вивчають. І реабілітація, напевно, в тому числі. І також числі. Реабілітація, угу. Це теж нас цікавило. І уже і коли приїжджав мер міста Нансі Меттью Кляйн в Вінницю, він дивився наші лікарні, він спілкувався з фахівцями, дивився те обладнання, яке нам передав, до речі, Мюнстер, в першу лікарню, майже на 120 тисяч євро, де хлопці вже реабілітуються. І ми показували, що ми вже змогли, які послуги ми змогли надати в реабілітації нашим пацієнтам. Якою була оцінка гостя? Він казав, що ми швидко рухаємося. Ми кажемо, що ми не можемо по-іншому, тому що, на жаль, нам приходиться і вчитися, і робити все зразу ж. Тому такі от партнерські відносини, насправді, от з цими новими друзями, як ми можемо сказати, тому що Карлсруе – це вже наш місто-побратим, місто Мюнстер – це наше місто-партнер. До речі, саме Карлсруе мер порадив французькому місту Нансі, нас,
як місто також побратим і ці відносини, а вже місто Нансі порадило нас своєму місту побратиму в Японії. І отак от зав'язуються зв'язки. І саме головне, що зав'язуються зв'язки між людьми, які, як ми бачимо, от, наприклад, по Кельці, вже тривають дуже-дуже давно. У нас є і наші студенти, які там навчаються, які отримують стипендію за навчання. У нас є родини, які спілкуються вже багато-багато років Кельці і Вінниці. Тобто, десятки візитів. Насправді це корисно для всіх. Тому що в такий непростий час, коли у нас війна, вони стали нашими друзями в тяжку хвилину. І це дуже цінно, тому що саме в тяжку хвилину пізнаються друзі. Японія – це партнер, який найдальше, але, можливо, це були також дуже теплі стосунки. Дай Бог, щоб воно в нас вийшло і спрацювало, тому що це тільки Меджі Кляйн порадив місто Вінницю як українське місто для міста. Касанава. Касанава. Ми знаємо, що Японія дуже багато допомагає, буквально з перших днів війни підтримують. І ця допомога є, звісно, безцінною. Пункти незламності, вони є уже в Вінниці. Це не так, як було минулого року, коли, звісно, нас все-таки застали зненацька всі ті випробування, які в жовтні почалися. Скільки їх, як вони діють, кого вони готові прийняти пункти незламності і за яких умов? Так, у місті створено більше 100 пунктів, але зараз поки що працюють в режимі такому, можна сказати, очікування десь біля 30 пунктів. Це муніципальних, якщо говорити на той період, якщо буде блекаут, то ми знаємо, що завжди підтримує бізнес і тут теж ми маємо реєстр, який бізнес готовий відкрити пункти незламності, як в минулому році. А в цьому році, до речі, доєдналися і інші бізнеси, дуже багато банківських структур, банків готові відкрити пункти незламності на той випадок, якщо буде блекаут, там підзарядити телефон, прийти випити гарячого чаю, там просто перебути, зігрітися. Так. В тих чи інших мікрорайонах міста. Якщо говорити про муніципальні, то з досвіду вже минулої зими ми чітко знаємо, що має бути в пункті, як пункт має працювати. Ми маємо відповідальних за кожний пункт. Ми дуже дякуємо колективам бюджетної сфери, які працюють там цілодобово, якщо в тому є необхідність. Ну, дякуючи нашим Збройним силам, в Вінниці не було такого довгого блекауту. У нас були там буквально на 2 дні, щоб без світла деякі мікрорайони були. І треба було там зробити десь в школах відкрити їдальні, тому що більшість пунктів незламності – це школи, це заклади, клуби за місцем проживання, це заклади культури, це заклади комунальних підприємств, які готові завжди, от, наприклад, на базі школи ми поставили потужні генератори, щоб була можливість в їдальні, якщо це буде необхідно, годувати наших вінничан гарячими. Ну, принаймні, гарячі чай, напої обідами. Були. Ми з комунальним підприємством «Меридіан» відпрацювали і попереднє меню, і дав доручення міський голова зробити запас продуктів харчування. Вони уклали з метро там відповідний договір і з іншими, щоб була можливість отримати продукти і оперативно розгорнути виготовлення чи приготування їжі. Орієнтовно продумались, яка може бути спроможність пропускна для людей, якими періодами, тобто розробили графіки, тобто це все
Знаєте, як говорять, що готуватися треба для до найгіршого і бути готовими до всього. І дійсно велика подяка тим людям, які готові працювати, і незважаючи на те, що вранці треба вийти на роботу і там вчити дітей, але ми розуміємо, що це все ми робимо для самих себе, для своїх рідних, для наших вінничан, для своєї територіальної громади. Тому пункти забезпечені всім необхідним. У нас є все обладнання, ми закупили запас пального, зробили для того, щоб у разі необхідності оперативно їх відкрити. І якщо буде необхідність працювати цілодобово, будемо працювати цілодобово. Тобто ми готові до будь-яких викликів? Да, ви знаєте, я іноді кажу, і там, особливо коли це за кордоном, от питають, а як от реально це проходить? Да? От, цікавилась, особливо це було в Карлсруї, якраз було перед початком зими. Як от реально, я говорю, ну, приходить повідомлення на додаток, показала їм додаток, як приходить повідомлення тривоги, що всі мають спуститися в укриття, і прошу, саме важче це, коли в садочку треба підняти дитину, одягнути зимою, спустити в укриття, сонну, для фахівців, для вихователів. Зараз ми вже, кажу, звикли, і, напевне, говорю, Путін і не розуміє, наскільки ми стали сильнішими, і наскільки він загартував українців, що нам, ми нічого не боїмося, нам тільки треба, каже, ну, на той час, і на цей зараз теж літаки, закрити наше небо, а далі ми з цим справимося. Це найкращі слова, якими можна завершити нашу зустріч у студії телеканалу «Вінниччина». Справді, коли ми разом, ми незламні. Підтримуємо ЗСУ, дбаємо про кожного воїна, низько кланяємося і дякуємо, коли бачимо у Вінниці. Бережімо себе. Дякую вам щиро, пані Галино, за нашу розмову. Дякую, нагадаю, що в студії телеканалу була Галина Якубович, заступник міського голови. До наступних зустрічей. Пані Галино, бережіть себе. Щасти вам.